У цьому кабінеті сімейна лікарка Анастасія Снігач консультує хворих, призначає препарати, виписує направлення на аналізи. Каже, після початку повномасштабної війни пацієнтів поменшало. Натомість зросла кількість дистанційних звернень. Вони надходять від людей, які перебувають за кордоном. Є можливість виписувати електронні рецепти на будь-які препарати, тобто пацієнти можуть отримати електронний рецепт, тому що за кордоном багато ліків, без рецепта лікаря не отримаєш, навіть на звичайні жарознижувальні чи антибіотики, тому пацієнти з цим стали звертатися частіше. А так, зменшилась кількість звернень з гострими респіраторними захворюваннями і трошки збільшилась кількість пацієнтів з ускладненнями серцево-судинних захворювань. Анастасія Снігач каже, через війну пацієнти стали частіше звертатися із підвищенням артеріального тиску та тривожним синдромом. У таких випадках лікарка не відразу намагається вдаватися до медикаментозного лікування. Багато пацієнтів, які зверталися зі скаргами на тривожність, на розлади сну, на панічні атаки. Тобто є, це, звісно, дуже впливає. Навіть самі сигнали повітряної тривоги у багатьох викликають таке переживання і стрес. І від цього нікуди не дітися. Тобто намагаємося це все обговорювати і не відразу не кидатися до призначення препаратів якихось. Спочатку намагаємося це все проговорити. Олег Бойко вирішив вакцинуватися від коронавірусу бустерною дозою. Тож прийшов до лікаря. Каже, до свого сімейного звертається не часто, якістю послуг задоволений. К сімейному врачу я обратився недавно, коли понимал, что чтобы попасть к травматологу, надо сначала обратиться к сімейному врачу за направлением. Я обратился, врач послушала, дала направление, совершенно без проблем, я попал к врачу. Совершенно благодарен и доволен полностью, да. Отвечают, принимают, все объясняют. Допомога пацієнтам зараз надається безперервно, розповіла директорка Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко. Дійсно, сімейні лікарі зараз знаходяться на передовій. Вони не відпочивали жодного дня з початку воєнного стану і продовжують свою працю. Вже зараз, коли збільшився комендантська година, ми працюємо кожного дня без перерви. Окрім того, всі люди, які стали вимушеними переселенцями, вони отримують безкоштовно всю цю медичну допомогу у будь-якого сімейного лікаря, навіть не переподписуючи декларацію. Наразі прийом пацієнтів здійснюється 7 днів на тиждень. Заклад працює з 8 ранку до 8 вечора. Ольга Лапшина, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одеса.